Дорогі друзі, повертаємося до нашої студії, повертаємося не самі. В нашій студії вже є гість Олег Бабіна. Вітаємо вас. Дякуємо за те, що завітали. Це декан гуманітарного факультету Миколаївського національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Наші глядачі сьогодні неодноразово чули і від нас, і у рубриці «Цей день в історії», що у університету скоро буде день народження, вам виповнюється 95 років. Хотілося б дізнатися історію становлення університету, розпочати з цього. Доброго ранку, ведучі. Доброго ранку всіх, хто дивиться телеканал Миколаїв. А коротко про історію. Історія цікава в тому, що ми святкуємо нашу дату, наші 95 років, починаючи чомусь з 1920 року. Хоча за наказом Миколи II, імператора Росії, в червні 1902 року оголошено набір до середнього механіко-технічного училища, від якого від діяльності якого і почалась історія Національного університету кораблебудування. А вже в 1904 році в Миколаєві було збудоване одне із самих старих приміщень вищих навчальних закладів. Це наше приміщення по вулиці Скороходова. Тоді вона називалась вулиця Кузнєчна, на Левадах. То був край міста, і на тому краю міста було побудовано два великі центри. Це заводи. Сучасний завод «Чорноморський суднобудівний» і середнє механіко-технічне училище. Як тут додати, вміли будувати? Вміли будувати за 3 роки. І саме головне, що побудували на кошти міської думи. Угу. Тобто купці міста Миколаєва, багаті люди міста Миколаєва і дума міста Миколаєва виділили гроші. І міський архітектор, бачите, які архітектори були в місті Миколаєві, побудував таке чудове монументальне приміщення, яке до цього часу ось служить студентам Національного університету кораблебудування. Я пропоную зараз перервати наш такий історичний екскурс і перейти до перегляду інформаційного сюжету також про історію університету, після якого ми продовжимо розмову з нашим гостем. Національний університет кораблебудування імені адмірала Макарова є провідним вищим навчальним закладом в Україні, який готує фахівців для суднобудівної галузі. Проте до такого високого звання університет крокував довгі роки і має за плечима цікаву історію заснування. Все почалось в далекому 1920 році, коли в Миколаєві було відкрито індустріальний технікум з факультетами суднобудування, механіки та електротехніки. І саме з цього часу Миколаїв почав поповнюватись кваліфікованими інженерами та механіками. Студенти вузу сумлінно вивчали різні предмети та втілювали свої знання в роботу на кораблебудівних заводах. У 1930 році, після об'єднання із суднобудівним факультетом Одеського політехнічного інституту, індустріальний технікум був переіменований у Миколаївський кораблебудівний інститут. У повоєнні роки заклад швидко відновив навчальний процес, а у 1949 році МКІ було присвоєно ім'я адмірала Макарова, уродженця нашого міста, відомого вченого кораблебудівника, адмірала-флотоводця. Нині заклад завоював статус університету, змінилась і назва. Враховуючи загальнодержавне і міжнародне визнання результатів діяльності Українського державного морського технічного університету імені адмірала Макарова, його вагомий внесок у розвиток національної освіти і науки у 2004 році було присвоєно статус національного. Сьогодні ж університет готує фахівців у різних технічних сферах. Тут проводяться наукові технічні конференції, створюються наукові лабораторії, запроваджуються цікаві дослідницькі проекти. Тож, дорогі друзі, продовжуємо розмову. Ось такий невеличкий ще історичний екскурс від наших журналістів. Ну і продовжуємо все ж таки історію. Бачимо, до речі, прокоментували під час сюжету, що в університеті безкоштовний для студентів Wi-Fi. Чого немає в інших університетах? Ну, безкоштовний Wi-Fi – це така опція, знаєте, все включено. Це опція. До опції «все включено» в університеті включені, по-перше, фахівці своєї справи. Це стосується і викладачів, і студентів, тому що відбір серйозний. Незважаючи на ці складнощі, які є зараз, це що? Ну, не вистачає дітей, тому що йдуть діти 94, 95, 96 років народження. Ви знаєте, що до 99 року така демографічна яма, і важко
набирається, незважаючи на постійні зміни, ми ж реформуємось, вища освіта і поліція з міліцією реформуються найкраще всіх в Україні. Незважаючи на складні економічні умови, університет виконав план держбюджетного набору. Біля 900 студентів прийшло на держбюджетні місця цього року і отримують стипендію. Це значить, є робота для викладачів і, саме головне, для наших студентів. Тому ми можемо говорити і про проблеми, але можемо говорити і про те, що університет не зупиняється. Хотілося б дізнатися про нові досягнення. Чого? Ну, розумієте, таке велике слово «досягнення», дійсно це досягнення, але для університету це звичайна справа. Наприклад, відкриття нових спеціальностей. Ну, от в місті нема більше спеціальності, тільки в Національному університеті енергетичний аудит. І ми так вдвох такого... Так, енергетичний аудит – це те, що зараз робить вся держава. Скільки втрачається тепла, в кожному будинку, починаючи від простого сільського будинку і закінчуючи, ну, от вашою студією. Як її утеплювати? Що для цього треба зробити? Які матеріали і так далі, і так далі. Логістика. Це те, про що говорять всі волонтери. На складах української армії багато чого зберігається, є, але до бойових, до зони бойової дії не можуть доставити. Тому що у нас розбиті дороги, не вистачає автомобілів і, мабуть, ще розуму деяку. А я хочу, наприклад, розказати про те, що в гуманітарному факультеті отримано ліцензію на підготовку магістрів з прикладної лінгвістики. Тепер у нас вся цепочка, весь ланцюжок. Це не може нарадувати бакалаври, мене як прикладного лінгвіста. Так, бакалаври, спеціалісти, магістри. Зараз чекаємо акредитаційну комісію, знову ж таки, на бакалавра, тобто підтвердження рівня. А правники наші, юристи, отримали ліцензію на підготовку заочників на праві. Уже набрали групу. Ну, тобто, це з одного боку звичайна справа, а з іншого, ви знаєте, що кожен крок вперед в сучасних умовах, це все ж таки, продовжуються ремонти, ремонти. А відкриваються, скажімо, нові аудиторії. Це теж по нинішньому. Це не може не радувати студентів. Не може не радувати студентів, тому що студенти заходять, о, бачите, там місто ремонтується, і НУК ремонтується. Я хочу сказати, що ремонт нових аудиторій та створення нових аудиторій – це дуже гарно. У мене знайомий нещодавно розповідав, що вони в своєму університеті навчаються на деяких парах у спортзалах, тому що просто не вистачає де навчатися, там десь аудиторія не підходить для того, щоб велике скупчення народу було. Каже, ми сидимо в спортзалі. Я думаю, що у студентів коротко. Головне – це тяга до знань. Так. І викладачі, щоб були біля студентів, щоб разом було. Ні, наші студенти займаються в аудиторіях, знову ж таки, є проблеми. Але постійно ці проблеми під наглядом, і саме головне, що вони вирішуються. І саме головне, що знаходяться шляхи вирішення. Чому? Завдяки чому? Ну, я коли думаю про те, господи, ну як же ж це так вдається? То перш за все, я думаю, це колектив. Колектив викладачів, унікальний колектив, по-перше, по принципам комплектування, тому що раніше він комплектувався з усього Радянського Союзу, люди приїжджали в Миколаївський кораблебудівний інститут. А зараз унікальність колективу в тому, що керівництво не боїться поєднувати в керівництві і старі кадри, професійні, мудрі кадри, і от той запал молодості, який ще щось хоче, рухає вперед, говорить, та ні, ми можемо зробити це ось так, ось так, ось так, ось так. І мудрі люди десь підказують, десь щось підтримують. Тобто нова кров весь час вливається. Молодь іде, і молодь взагалі у нас унікальна, я маю на увазі викладачів. Вони можуть поєднувати і практичну діяльність в своїй сфері, які працюють, просто працюють десь ще з своїми фірмами. І разом з тим потім студентам розповідають, що і як робити. Тобто, ота практика... Це краще, показують вже, як в житті можна. Так. Це от десь зараз нашим студентам не вистачає, можливо, практики на виробництві, то їм це викладач розповідає. Тому що, ну ви знаєте, самі сильні комп'ютерники де? Ну, в НКІ, тому що тут уже 30 років комп'ютерна спеціальність, всі викладачі комп'ютерних дисциплін працюють або в своїх фірмах, або на когось, або ще щось. Юристи. У нас юристи теж працюють, мають свої фірми, адвокати.
і розповідають дітям не те, що написано в підручнику, а те, що є в Миколаєві реальні, на реальних справах. Да. Ось тож, як бачимо, ще в вашому університеті, якщо навчатися, хороші зв'язки потім можна мати всюди. Студенти всюди розпрошуються. Гарний трамплін, гарні зв'язки, все це одним словом комунікація. Гарна комунікація. Я знаю одне, що в Національному університеті один одного чують. В Національному університеті кораблебудування можна дослухатись, достукатись і почути один одного. Ну а взагалі яка тенденція? Студенти залишаються потім викладачами, чи все ж таки приїжджають нові кадри з інших міст? Ну, зараз студенти залишались викладачами. Зараз, в зв'язку з подіями в Криму, в Донецьку, до нас звертаються багато викладачів з цих регіонів. Далі, ви ж не забувайте, що наші студенти ще мають змогу їздити і в інші країни. Це Китай, а зараз відкривається представництво в Батумі. В Грузії. І таким чином ось коло людей і географія, вона розширяється. Ну, як сказати, дивіться, вкрали Феодосію, у нас там був наш центр, де ми готовили фахівців для феодосійських заводів. Ну, відкрили центр в Білгород-Дністровську. Ну, теж на морі. Тобто ось постійні ситуації такі, вони дозволяють розширяти сферу впливу. Але головне тримати руку на пульсі. Так, не втрачати. І до цього ось ректор кожен понеділок нас запитує, що зроблено. І це так трошки напружує, і думаєш, ну, треба ж працювати. Продовжуємо нашу бесіду. І хотілося б, як ми обіцяли нашим телеглядачам, поговорити про заходи, які будуть відбуватися до дня народження університету. Ну, прийнято рішення проводити святкування без пафосу. По-перше, тому що ми вважаємо, що це не кругла дата. Ну, 95 років – це таке тренування перед сторіччям. Репетиція, да. За радянських часів було прийнято рішення, що святкуємо 25, 50, 75, 100 і так далі. От. І тому, ну що, святкувати треба в боротьбі, в праці, в роботі. І тому на вересень місяць припадає найбільша кількість конференцій. Зараз викладачі всіх факультетів, інститутів приймають участь в конференціях, які проводять самі, і у нас сама велика конференція, це припадає на 24-25 вересня, інновації в суднобудуванні. Причому ця конференція охоплює всі напрямки, не лише технічні, а й дві секції. Це право, морське право, транспортне право і гуманітарна складова, це підготовка фахівців, інженерно-технічних кадрів для вищої освіти. Таким чином охоплює все. Там отакий величезний том робот, праць всіх з усієї України і всіх, хто хоче, і всіх, хто бажає, приймається. Ну от ми, гуманітарний факультет, через тиждень проводимо свою конференцію 2 жовтня. Вона у нас теж така вже традиційна. Вона традиційна в зв'язку з тим, що ми, так би мовити, є площадкою такою, яка об'єднує всі вищі навчальні заклади. Щоб нікому ніяких ревнощів не було, гуманітарний, там ще якийсь, ми вирішили збиратись в технічному ВНЗ. І наші добрі друзі, археологи, нам розповідають, ви ж самі знаєте, що таке в технічному ВНЗ студентам-технарям розповісти про археологію. Ну це ж чудо просто. А в четвер 25 вересня урочисте засідання вченої ради, але теж воно таке урочисто робоче, тому що ректор звітує і про роботу, і план розвитку університету. Запрошені представники і влади, і міністерства. Ну, хто приїде, подякуємо. Хто не приїде, вони перешлють нам свої поздоровлення. Таким чином. І в суботу у нас такий спортивний акорд, тому що ви знаєте, Національний університет кораблебудування, без сумніву, це лідер серед вищих навчальних закладів спортивних досягненням. Ми відкриваємо регату на кубок адмірала Макарова, це кубок університету, кубок ректора, кубок і виручає. На нашій базі, в яхт-клубі. Там оновлені місточки, там оновлені яхти. Фактично, це завершення великих змагань парусних яхт. От вони завершуються кубком адмірала Макарова, і там буде вже заплановано великі змагання.
Угу. Ну, а далі продовжуємо святкувати, далі це у нас буде спортивні змагання, далі у нас студенти-дизайнери відкривають свою нову виставку великих робіт в холі університету. А далі наш добрий товариш, добрий друг і викладач Олександр Васильович Матійко, ви знаєте, заслужений художник України, відкриває свою виставку в Інституті автоматики і електротехніки тут на проспекті Леніна. І ректор приказав, святкуємо в роботі до кінця нового року. Хороший день народження. Да. Ось таким чином. І саме головне, я запрошую, перш за все, ведучих такого молодіжного сегменту телеканалу «Миколаїв» на святкування. Я, користуючись нагодою, запрошую всіх, хто бажає прийти в яхт-клуб о 10-й годині вечора, в суботу, подивитись на це, ну, дійсно, шикарне видовище, коли десятки яхт вибудовуються в одну лінію на на річній воді, потім дається старт ракетою, і вони йдуть. Саме головне, щоб вітер був. Ну, тож, я думаю, що буде. В наші вітрила, вітрила університету, вітрила яхт, ваші вітрила. Дякуємо вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії, розповіли про заходи, про історію взагалі університету. А я думаю, що це не остання зустріч наша в ефірі, тому що університет живе і постійно оновлюється, постійно якісь нові заходи, отож буде про що розповісти іще. Дякую вам. Дякуємо вам.